стороне. Где? А вон пропилочка. Где? Вон, вверху. Видите, да? Да. Успел уйти, вот просто под металлический стол. Один. Больше. Как себя чувствуешь? Нормально. Переговорился? Угу. А? Да. Ворог продолжает атаковать мирное место Одесса. И сегодня атаковали наше место. В результаті бойової роботи уламки влучили у гуртожиток. Також вибити вікна у нашому закладі освіти, де проживають діти, позбавлені батьківської опіки, діти-сіроти. Діти знаходяться в безпеці. Вони були в бомбосховищі, в укритті. Таке життя в нашому місті, яке нам пропонують наші вороги. Але будемо триматися, будемо стояти і не лякатися. Сейчас чуть-чуть позже, пока не разрешают. Сейчас подвезем пленки, подвезем материалы, чтобы закрылись на ночь.